Бажаю здоров'я. У вівторок відкривав збір на 300 тисяч гривень для зводу безпілотних комплексів «Корвус». То всі кошти ми зібрали. Дякую всім, хто долучається до наших зборів, до зборів для підтримки підрозділу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». То ми в кожному зборі робимо автоматичний розіграш призів на монобанці. Також у нас призи є за найбільші донати, а також хто задонатив більше ніж 30 тисяч гривень. І так, почнемо. Розіграш автоматично в банці, він зроблений вже, і кажу, хто у нас переможе. Третє місце у нас Тарас С. Він задонатив 100 гривень. Він отримає отакий бокс. Всередині тут шеврони 93-ї бригади. Далі у нас Віталій С. Він задонатив теж 100 гривень. Він отримає отакий ніж від торгової марки «Інгул» з гравіюванням. Усе, дуже гарний ніж іде. І перше місце у нас Олександр Мельтер, 10 тисяч гривень задонатив, і йому іде от така гільза, ручна робота. Хлопці самі її полірували, гравіювання робили. От, ось така. І у нас є найбільший донат, це... Не видно, хто саме задонатив, він по посиланню донатив 17 тисяч гривень. То хто це зробив, напишіть мені на e-mail і отримаєте отакий прапор 93-ї бригади. І всі, кого я назвав, хто переможець, тут буде e-mail і пишете мені всі дані для відправки новою поштою. А також прикріпляєте скріншот цього донату. Більше ніж 30 тисяч на цьому донаті ніхто не задонатив, але у нас є постійний наш донатор. Ну, я не можу його називати донатором, бо він справжній наш друг і постійно нам допомагає. Це Бьон Бодін з Норвегії, який задонатив 4 тисячі доларів. Це половина цього збору. То цей збір ми швидко закрили, але у Рольфа вже усі призи є, які ми робимо. То перед командуванням зараз стоїть питання для нагороди від бригади, саме медаллю, то працюємо над цим. І ще раз хочу подякувати усім, хто нам допомагає, і тільки разом ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.